А це вам карлюк. Живі всі? Все нормально. Тихо, все окей. Треба десь шукати ямку. Що там? Короче, якщо що сюди стрибаємо. Якщо повториться. Я тут! За таких обставин спрацьовує хіба що інстинкт. Село Карлівка, 20 кілометрів від Донецька. Ворог вдарив з реактивної артилерії по тутешньому ринку. Ради були, да? Так. Да. Ось. Щойно ми потрапили під обстріл з градів. Так, да, таке неприємне відчуття, звісно. Десь поруч від мене там розірвались. Коротше, зараз спробуємо від'їхати трохи подалі. Машини ціли? Хто знає, зараз глядь. Під вогонь потрапила наша знімальна група та журналіст із Бельгії. А ну, покажи. Це, ну так, да, трохи приземлився невдачно. Ціле я, ребята! Алілуя, машинка, моя! Ціле! І повезло, хоч колісо не пробило, далі там теж. Ага, покажи осколок. Кажуть, що є загиблі серед цивільних. Загиблих нету, два ранених на ринку. Постраждали цивільні, постраждали військові. Ну, в принципі, це абсолютно, ну, місце, де люди зупиняються перепочити, випити каву, придбати якісь там продукти. Ну, тобто, зрозуміло, що ворог навмисно це зробив, обстріляв мирне село. Інформація щодо трьох загиблих не підтверджується. Втім, люди кажуть, одній жінці, яка торгувала тут рибою, осколок влучив у голову. Поранення тяжке. Осколками посікло іще двох чоловіків. Скрізь бачимо калюжі крові. А, вон, да, хустинка жінки. У крові вся. От скоти. Ну чого сюди стріляють? Скоти, настоящі скоти. Ми слышали вистріли, оттуда почали. А, вон масло, машина туди. Внаслідок обстрілу в селі зайнялася суха трава. Люди кидаються гасити пожежу. Якщо розійдеться, то село розійдеться, магазини знайшли, а потім жили дома. Тим часом у село прибуває іще одна карета швидкої. Гради накрили ще й житловий сектор. Зруйновані людські оселі. Да, вон дом, вон там знімайте. З тої сторони. Вон дом, да. Господиня цього будинку, літня жінка, дивом вціліла. Під час обстрілу якраз була в хаті. Скільки їй років? 86 років. Главврач санаторію. Вони видно цілили з санаторію, а нарядами за санаторський дом. Дом розрушений. Повністю, так. Повністю розрушений. 4 ранених. 3 забрали, і 4-го ми увеземо. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.